За даними відділу туризму, у минулому році в порівнянні з попереднім 2016-м кількість туристів, які приїздять до Умані, збільшилась на 35%, а надходження до міського бюджету від сплати туристичного збору зросли на 27%. Проте, над чим сьогодні працюють спеціалісти відділу туризму Уманської міської ради, розповіла начальник Анна Ковальова. Зокрема, серед їхніх планів – розширення дружніх і партнерських стосунків Умані. Цього року було виготовлено низку сувенірної продукції, яка була дубльована англійською мовою для представлення нашого міста на міжнародному рівні. Також нині ведеться активна робота над розробкою першої туристичної карти міста Умані з нанесенням туристичних об'єктів, готелів, ресторанів нашого міста. Презентація цієї карти буде трохи згодом. Ще один важливий напрямок, в якому ми активно працюємо в цьому році – це міжнародна співпраця. Нещодавно було підписано меморандуми про співпрацю з двома ізраїльськими містами, і в травні планується підписання з польським містом Ченстохова. Також в планах підписати угоди про співпрацю з іспанським містом Сорія і з Батумі. Окрім того, спеціалісти відділу вивчають досвід українських міст, які вже мають чималі туристичні напрацювання. В процесі аналізу туристичного сезону 2017 року ми стикнулися з певними складнощами. На жаль, статистика відвідин гостями Умані не є достовірно доступною. Ми звернулись до міста Львова, як вони опрацьовують ці дані. У них є онлайн-система «Львівський туристичний барометр», куди готелі, хостели, аеропорт, туристично-інформаційні центри здають дані. Коли ми займалися збором даних, по-перше, кількість пасажирів, які прибувають в Умань, не фіксуються автостанціями не лише нашого міста, а й великих сусідніх міст. Також ми звертались в відділ статистики за збором даних туристів, які поселяються в наших готелях. Але, на превеликий жаль, не всі готелі ведуть таку статистику. Отже, у нас в планах це налагодити діалог з бізнесом і, можливо, навіть створити якусь таку активну асоціацію чи об'єднання. За словами начальника відділу туризму Анни Ковальової, минулого року за ініціативи та за участі відділу було проведено близько десятка заходів. А цього року одним із найближчих стане перший туристичний форум в Умані. В планах в травні провести перший туристичний форум міста Умань, куди ми плануємо запросити досвідчених професіоналів в галузі туризму з інших міст, які поділяться з нами своїм досвідом. І ми плануємо на цей форум запросити представників готельно-ресторанного бізнесу нашого міста і також студентів даних спеціальностей туристичних і небайдужих громадян нашого міста, яким цікавить тема туризму. Також ведеться робота над розробкою стратегії розвитку туризму в Умані. І є певні вже суттєві напрацювання, які ми будемо висвітлювати також з певним часом. У зв'язку з реконструкцією центральної площі міста певні заходи довелось перенести на інші локації. Отже, цього року фестиваль Farb Holy Dance 1-2 червня буде на локації на території автостоянки біля парку Софіївка по вулиці Київській. Загалом відділ працює за цілою низкою напрямків. Також ми надалі працюємо над створенням сприятливих умов для бізнесу і залучення інвестицій.